До вашої уваги представляю фабрику Redford, колекція Стандарт Плюс, моделька Elite. Ми маємо такий венгі-колір, неглибоке фрезерування, хромована фурнітура, 3 петлі на полотні. У нас 86 мм товщина полотна. Ми маємо 3 контури ущільнювача, 1-2 на полотні, 3 на коробі. Двохкольорова рама, комбінована чорний з білим. До речі, рама у нас 100 мм товщиною. Ми також маємо нержавіючий поріг в цій комплектації, білий матовий колір з внутрішньої сторони. Механізми Калє Туреччина, ночна засувка. Двері виготовляються в стандартних розмірах 860-960 по ширині, по висоті 2050 мм. Якщо потрібно більше або менше по ширині і висоті, є можливість у фабрики виготовляти двері в таких розмірах.